спеціалісти техніки, але він тут живе, через дорогу перейшов вже на робочому місці, бо не знаю, скільки у нас справа. Або закінчив роботу, перейшов, вже відпочиває. Тут буквально всі умови для відпочинку і для проживання. Буквально рядом і магазин, будинок культури, готельний комплекс, музей лісу, все тут рядом. Бо тут на висоті 550 метрів над рівнем моря ми покидаємо Делятин, зразу вже в'їжджаємо в Яремче. У 1887 році староста Ямне подарував своєму сину Яремі землі на березі річки Прута. І від імені першопоселенця Яреми пішла назва Ярема, Яремче. А от частина Яремче колись носила назву Дора. Це дуже наше ім'я. І тепер наші предки звернули увагу на те, що річки для протікання вибирають найлегший шлях. І почали прокладувати дорогу вздовж річок. І так само поселяється вздовж дороги. Тому поселення витягується на десятки кілометрів. Та от центральна вулиця Яремче носить назву вулиця Свободи. Від центральної вулиці Свободи вліво-вправо йдуть вулиці під своїми назвами. Ну ви поставите запитання, ми там справа на схилах гір бачимо будинки, там нема вулиці. Як там до почту доставити? Як знайти того господина? А дуже просто. То називають присілки. І ми пишемо, присілки мають назву. Ну, візьмемо таку поширену назву П'ятихатки. І ми пишемо, Івано-Франківська область, місто Яремче, присілок П'ятихатки, прізвище, ім'я господаря. Тепер гуцули будують квадратний житловий будинок, біля нього пробудовують господарську частину. Все це загороджують такою загородою, називається Гражда. Трускавці при санаторії Карпати є ресторан Гражда, від слова «городити». А Бойки і Лемки будують будинок довгий, вхід посередині. Під одним дахом і господарська житлова частина. Ну, раніше який був матеріал? То зараз нові технологічні матеріали, зараз проекти, зараз будуть вілли, котеджі, ніхто не дотримується того правила, гусульські чи бойківські. Ну, то колись такі ще дотримувалися тих правил, зараз будують по нових проектах. І ось зараз ми будемо мати візуально побачимо ті будиночки квадратні, то будуть гусульські. І тут же справа, в саду, побачимо будинок довгий, вхід посередині. Він може бути або... От, для порівняння, щоб ви запам'ятаєте, от бачите, який довгий. Яремче тришку. Зараз буде зліва одна. Потім посередині друга і на виїзді третя. Ну не буде дитина 10 кілометрів бігти з того краю сюди до школи. Тому по районах Яремчів, так Яремчів називається, Дора, що ми зараз поїжджаємо, потім Ямна, потім центральна частина. І тут же в Дорі, в Яремче є монастир пророка Іллі, то що вчора святкували пророка Іллі. Там цікава церква була, дерев'яна, іконостас, різьба по дереву, випалювання, але в 2013 році церкву спалили. Зараз монахи відбудували нову церкву. Ось зараз територія монастиря справа. І ота нова церква, то вже відбудована. А монахи живуть в тому будиночку, що справа.